Доброго дня, вельмишановне товариство! Вітаю вас на нашому сьогоднішньому вебінарі. Звати мене Ірина, я є фахівцем туристичного супроводу, туроператора відвідей. І сьогодні я хочу познайомити вас з двома надзвичайно цікавими новорічними турами у Карпатах, а саме з новорічними турами по Гуцульщині. Відвідати Карпати – це завжди гарна ідея. А зустріти Новий рік у Карпатах – про це, мабуть, мріє кожний другий українець. І як цю мрію втілити в життя, точно знає туроператор відвідей. Тож вам залишається просто уважно мене послухати і обрати саме той тур, який припаде вам до душі. Отож, до вашої уваги, Гуцульський Новий рік 2 і новорічний тур від Маняви до Драгобрату. І один, і другий тур виїжджають в нас з відомої локації від готелю «Львів», який знаходиться неподалік оперного театру. Це є в центрі міста. Туди дуже зручно добратися з будь-якого району Львова, а також зручно і від залізничного вокзалу. Прошу звернути увагу на те, що доїзд від залізничного вокзалу до готелю «Львів» складає 30 хвилин, тож врахуйте це, коли будете купляти квиточки до Львова. Гуцульський Новий рік виїжджає 31 грудня о 8 ранку, а новорічний тур від Маняви до Драгобрату – 30 грудня о 9 ранку. Вартість Гуцульський Новий рік туру складає 3490 гривень. Вартість туру від Маняви до Драгобрату – 3390 гривень. І в одному, і в іншому турі маємо знижку для діточок від 3 до 12 років, яка складає 350 гривень. Проживання як в одному, так і в іншому турі в нас відбувається у Верховинщині, в садибах зеленого туризму або ж в міні-готелях. Ну, а зараз пройдемося більш детально по локаціях кожного з турів, аби ви визначилися, що ви більше би хотіли побачити. Отож, Гуцульський Новий рік 2. Нагадаю, виїзд відбувається 31 грудня о 8 годині ранку. Рухаємося ми спочатку в сторону прекрасного міста Коломия. Коломия не помия, Коломия місто. В Коломиї всі дівчатка, як пшеничне тісто. Та не тільки дівчата гарні в Коломиї, є ще й шикарні музеї, які варті вашої уваги. Отож, в Коломиї ми з вами відвідаємо музей писанки, унікальний, неймовірно шикарний музей. І там же ж в Коломиї будемо мати обід, аби набратися сил, щоб рухатись далі у гори. Далі нас чекає мальовниче селище Яворів, в якому проживають майстри, які вміють виготовляти прекрасні вовняні ліжники, це такі покривала з овечої шерсті. Будемо мати там майстер-клас, а також можливість щось придбати собі або на сувеніри нашим близьким і рідним. Далі рухаємося на Верховинщину, де ми будемо поселятися, готуватися до новорічної забави. Про новорічну забаву вже розповім трішки пізніше, в кінці нашого вебінару, бо вона є актуальною і для одного, і для іншого туру. Отож, гарно зустрівши Новий рік, на другий день ми будемо мати досить пізній сніданок, такий собі сніданко-обід, і гарно попоївши, будемо знайомитися з традиціями Гуцульщини. Це нас чекає хата Гражда у Криворівні, яка є досить відомою, бо в ній знімали фільм «Тіні забутих предків», а також в ній любив зупинятися Іван Якович Франко. А також ми відвідуємо старовинну церковцю, який, вік якої складає вже понад 360 років. Церква, яка бачила не тільки Франка, а й Михайла Грушевського, Михайла Коцюбинського, Ольгу Кобилянську та багатьох інших відомих осіб. Далі ми вирушимо у музей музичних інструментів і етнографії пана Романа Кумлика, а також відвідаємо музей фільму «Тіні забутих предків», де у вас буде прекрасна нагода не тільки почути цікавинки про зйомки цього фільму, а також вдягнутися в гуцульські вбирі і відчути себе справжнім гуцулом або гуцулкою і зробити незабутні світлини на згадку про цей тур. Повертаємося знов до садиб ввечері, відпочиваємо, а третього дня зранку їдемо в країну розваг Буковель. Буковель, мабуть, не залишить байдужим нікого, адже там є можливість і насолодитися карпатськими краєвидами, і покататися на лижах, санках чи сноуборді, чи розважитися на багатьох атракціях, яких в Буковелі є чимало.
Після розваг в Буковелі ми повертаємося до Львова і по дорозі заїжджаємо в прекрасне містечко, яке теж є курортним, це є Яремче. Там на нас чекає водоспад Пробій на річці Прут і, звичайно ж, сувенірний ринок, який так вабить усіх туристів, де ви зможете придбати прекрасні сувеніри для своїх родичів, близьких, рідних та й для себе про згадку про цей тур. Повертаємося ми до Львова приблизно о 22:30, тож зверніть, будь ласка, увагу на те, що квитки краще все-таки взяти на 23:30, аби був оцей буферний запас часу, аби ви не хвилювалися про те, що можете спізнитися, і з комфортом, з приємними враженнями поверталися додому. Ну, а тепер трішки про інший тур. Новий рік в Карпатах від Маняви до Драгобрату. Нагадаю, що цей тур стартує 30 грудня о 9 ранку від готелю Львів. Рухаємося ми в сторону мальовничого прикарпатського села Манява, де в нас буде можливість відвідати Хрестовоздвиженський чоловічий монастир Скит Манявський, а також помилуватися неймовірно красивим водоспадом. Манявський водоспад по праву вважається одним з наймальовничіших в українських Карпатах. І в цьому ви переконаєтесь побачити, який він надзвичайно красивий є взимку. А для того, аби порівняти, яким він є влітку, запрошую вас ще й у літні тури. Після цього, друзі, ми рухаємося в сторону Делятина, де ми будемо мати смачний обід, а також відвідаємо місцевий краєзнавчий музей, де познайомимося з історією, з традиціями гуцулів, а також побачимо картини відомого гуцульського художника. Далі їдемо на поселення, теж на Верховинщину. І другого дня ми в цьому турі з вами відвідаємо найвисокогірніший гірськолижний курорт українських Карпат – це Драгобрат. Будемо мати можливість і на канатно-крісельній дорозі покататися, і краєвидами помилуватися, і хто бажає, звісно, на лижах і сноубордах покататися. Наситившися природою, покатушками, ми повертаємося на Верховинщину і готуємося до новорічної забави. Гарно зустрівши Новий рік, відпочиваємо і третього дня маємо пізній сніданку-обід, як і в попередньому турі. Поснідали, набралися сил і ще трішки познайомимося з історією гуцулів. На нас чекають третього дня музей вишиванки і також музей гуцульської магії. Ну, а ще нам залишиться третього дня подегустувати смачні настоянки, а також чаї на карпатських травах у музеї у Криворівні «Дідова аптека». Після цього ми з вами вирушаємо на Косівщину, а саме відвідуємо Косів, це прекрасне місце, місто, центр гуцульської відомої косівської кераміки, де її виготовляють. І також у вас буде нагода придбати і цю кераміку, і інші сувеніри, буде доста вільного часу, аби насолодитися і містом, і також закупитися сувенірами. Після цього ми повертаємося до Львова. Орієнтовний час повернення – 23:00. Також, знову ж таки, звертаю увагу, що квитки зворотні краще брати все-таки на 24-ту, а тобто на 12-ту ночі, аби був запас часу, бо дорога – це річ, буває часом непередбачувана. Ну, а тепер до новорічної забави, яка є актуальна для двох турів. Новорічні забави в нас відбуваються зазвичай дуже драйвово, щоразу дуже драйвово, весело і неповторно. Кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Зустрівши Новий рік на Гуцульщині, я однозначно можу сказати, що він буде ситим, веселим і неповторним, бо саме такими є наші забави. Надзвичайно смачно, дуже весело, багато танців, багато співів, багато конкурсів. Нас бавлять музиканти, гуцули, троїсті музики. Тобто є можливість потанцювати і під сучасну музику, і пізнати гуцульські мотиви. Є можливість взяти участь у майстер-класі, де ми танцюємо голубку, решето, гуцулку, наспіватися отих файних, веселих гуцульських співанок. Ну і, звичайно, все це в компанії прекрасних друзів. Тому збирайте друзів, готуйте великі компанії, і я залюбки зустріну з вами Новий рік. Чекаю вас у наших новорічних турах, обирайте, який саме вам до вподоби, і до зустрічі. Дякую вам за увагу,
бронюйте тури. Побачимось!